Україна відзначає 5-ту річницю Революції Гідності. Як змінилося українське суспільство? Про це будемо говорити із народними депутатами, гостями нашого великого підсумкового ефірі на каналі «Рада» в програмі про парламент. Уже є перші гості, народні депутати, і мені залишається лише долучитися до них, аби розпочати цей ефір. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся. І ми готові починати. Програма про парламент в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Я вас вітаю. Отже, перші гості – народні депутати Остап Єднак, позафракційний, Олександр Кодола, народний депутат, який представляє позиції фракції «Народного фронту». Панове, я вітаю вас у нашому ефірі. Добре, ну і розпочинаємо вітаю. З 5-ї річниці Революції Гідності. Що для вас особисто означає сьогоднішня дата, 21 листопада? Пане Остап. Для мене це ще додаткове нагадування про надзвичайно важливі події, які почали свій відлік. Саме з цієї дати, з 21 листопада, десь приблизно, а власне не приблизно, а в ті часи і в 2004 році починалися аналогічно дуже важливі події, які знову ж таки втримували Україну на нашому шляху до західної цивілізації, до проєвропейської євроатлантичної інтеграції. Хоча ми, парламент український, і працюємо поруч з вулицею Інститутською, Героя Небесної Сотні, і ми фактично кожен день бачимо нагадування і часто буваємо на Майдані до тих подій, що відбувалися, і сильних, дуже потужних, і славетних, і трагічних впродовж Революції Гідності. Але це додатково згадати те, якою країна була до 13-го року, і якою країна стає після весь цей шлях нашої трансформації. Я думаю, ми сьогодні під час ефіру поговоримо. Пане Олександре, якою ж Україна стала після 13-го року? Як ви оцінюєте результати, наслідки Революції Гідності? Ну, рівно 5 років тому дійсно розпочалася Революція Гідності, яка назавжди змінила життя українців і нашу державу. Я був учасником Євромайдану на Чернігівщині. Я в ті часи очолював штаб національного спротиву Чернігівської області, де також у нас був свій Євромайдан і в місті Чернігові, в Ніжині, в Прилуках, по всіх містам. Так само ми активно їздили на Майдан в столицю, де були відповідні намети у нас, навіть пам'ятаю польову кухню, яку ми перші дні привезли, і так далі. Я хочу сказати, що ми завжди перемагаємо, ми, українці, коли ми об'єднуємося, коли ми разом досягаємо єдиної мети. Ми перемогли тоді кривавий режим Януковича, потім ми об'єдналися і дали відсіч, і до сих пір ми боронимо нашу українську землю спільно. Весь народ України, наші військові герої, волонтери. І тільки разом ми можемо збудувати ту країну, про яку ми мріємо. А це заможня, європейська, процвітаюча країна. Тому вільні творять майбутнє. І за нашу свободу і за незалежність треба боротися щодня. На жаль, наша боротьба сьогодні продовжується, в першу чергу, на передовій, на фронті. Але однозначно ми переможемо. І саме 21 листопада, 5 років тому, сьогодні черговий раз доводить, що наша боротьба була правильна, і ми продовжуємо боротися і рухатися до нашої перемоги. Боротьба сьогодні продовжується на передовій. Певна боротьба сьогодні в парламенті за ті законодавчі ініціативи, які виставляв Майдан, власне, ті вимоги Майдану, які мали би бути реалізовані. От, пане Остапе, на вашу думку, що реалізовано з того, що тоді хотіли почути майданівці, от, власне, при зміні цієї влади, того режиму? Дуже важливо сказати, що революція не закінчилась в 20-х числах лютого, революція, по суті, триває. Навіть не то, що революція, а така глибинна трансформація нашої держави. Тому що, я, власне, сьогодні це пояснював дуже теж якось символічно, вранці у нас була зустріч з журналістами з Білорусі. І було дуже цікаво пояснювати Білорусі, яка зараз знаходиться в як це називається, ЄвразЕС, зона вільної торгівлі з Росією, з її сателітами, в Організації колективної безпеки, ОДКБ, тобто в оборонному парасоль від Російської імперії, Російської Федерації.
Росія їх дотує 10 мільярдів доларів щорічно на підтримку економіки, яка по суті повністю залежна. Газпром російський вже практично взяв під контроль навіть газорозподільчі мережі, не просто трубопроводи. Тобто повністю країна перетворюється в сателіт, якщо не в частину Російської імперії. І Україна, яка в кінці 13-го року сказала ні, ми не підемо цим шляхом, ми підемо в сторону європейської інтеграції. Але це один крок, це зміна зовнішнього вектора, зовнішньополітичного вектора, куди рухається держава. Інший крок – це глибинна трансформація всередині суспільства, всередині країни, в законодавстві, встановлення верховенства права, прозорості, підзвітності, в тому числі і нових політичних традицій. І тут якраз ми почали з 14-го року робити те, що Україна не робила за всі роки незалежності. На жаль, ні в економіці, ні в політиці, ні в правовій системі в нас не були зміни, які би нас віддаляли від радянського минулого. І наша система управління була до того моменту повністю неефективна. Чим це зараз нам коштує, так? Коли ми фактично лише зараз почали реформу в медичній сфері, коли ми лише зараз почали дерегуляцію в економічній сфері, коли лише декілька років тому ми почали змінювати поступово і дуже через такі болючі процеси і опір судову гілку влади, правоохоронну систему, що зараз ми змушені створювати навіть тимчасову слідчу комісію по побиттю активістів. Усе це наслідки того, що не зробила держава і попередні управлінці, які були в цьому процесі, впродовж всіх років незалежності нашої країни. Тому Революція Гідності, оцей певний такий водорозділ, це минуле і майбутнє, яке ми будуємо впродовж 5 років, і ще, мабуть, 5-10 років нам потрібно буде через ці складні процеси трансформації перепроходити. Давайте послухаємо ваших колег, що сьогодні вони зазначали з парламентської трибуни з приводу подій, які відбувалися в Україні 5 років тому. П'ять років тому також і в цьому залі було оголошено, що багатовекторність розвитку нашої держави міняє напрямок і йде в напрямку до Росії. П'ять років тому студенти вийшли для того, щоб висловити свою позицію і закликати тодішню владу звернути увагу на те, що українці хочуть зняти з себе те ярмо, пострадянський, хочуть зняти з себе те ярмо дружніх стосунків з Росією, які не були дружніми, а були лише заганянням України в рабство. Минуло 5 років. І, колеги, я переконаний, Майдан і продовжується і в нашій роботі сьогодні тут, у Верховній Раді України. І кожного разу, коли ми зміцнюємо Збройні Сили України, коли ми приймаємо рішення про зовнішньополітичний вибір України в НАТО і в ЄС, коли ми приймаємо рішення по декомунізації, ми продовжуємо справу Майдану і ми продовжуємо Майдан. До нашого ефіру, до нашої розмови долучилася народний депутат Оксана Юринець, яка представляє позицію фракції Блоку Петра Порошенка. Вітаю вас у нашому ефірі. Говоримо про п'яту річницю Революції Гідності. Майдан продовжується і досі у законотворчому органі у Верховній Раді України. На цьому щойно наголосив Андрій Парубій, український спікер. От, власне, питання євроінтеграції, які були закріплені нещодавно, питання європейської інтеграції, питання курсу України до НАТО. Саме ці питання, особливо європейської інтеграції, згадаємо, 5 років тому, вони змінили, по суті, Майдан, оскільки студенти стояли за це гасло до європейської інтеграції. Згадаємо побиття студентів. Ну і загалом, як ви оцінюєте результати цієї революції? Чи задоволені ви ними? Чи змінилася країна? І чи достатньо тих законодавчих змін, які відбулися за останній період? Знаєте, законодавчих змін дуже багато, дуже дякую, але, напевно, ще важлива імплементація. Я би тут сказала ще одне, що євроатлантична інтеграція дійсно сьогодні є ключовою і найважливішою. Чи можна було би більше? Напевно, би можна було. І я думаю, що тут важливо, і як правильно наголосив Андрій Парубій, голова парламенту, що робота потрібна кожного дня. І насправді від кожного з нас залежить, чи ми на своєму місці настільки ефективно використовуємо час, можливості, всі можливі і неможливі способи для того, аби будувати сьогодні нашу країну. Ми тільки повернулися з асамблеї НАТО, яка відбувалася в Галіфаксі в Канаді, і я скажу відверто, попередній два президенти, і Пауло Алі, і
Раса Юкнявічене, і сьогодні вже нова пані Мадлен Мун. Це ті люди, які сказали, що вони будуть продовжувати цю роботу. Безпосередньо дають нам запевнення, бачучи, що робимо ми в останні два роки, особливо і асамблея, яка відбудеться весною 2020 року, і в червні вони приїдуть до Львова. Один з розі-род заходів будуть відбуватися у Львові. Це означає, що ми сьогодні вже та країна, яка не змінить свого вектора, не змінить свого курсу. Точно тоді відстояно дуже дорогою ціною, сьогодні продовжується це в парламенті, продовжується на будь-якій роботі. Навіть просто людина, яка працює на вулиці двірником, людина, яка працює журналістом, лікарем чи вчителем, вона сьогодні є в цьому процесі творення держави. І ще одне треба зауважити важливо. Коли нам було важко, коли на Майдані була невизначеність, нас готові були підтримувати, співчувати, допомагати. Коли ми почали заявляти, що ми нація, що ми країна, що ми претендуємо на відповідне чи відповідне місце в світовій співтоваристві, повірте мені, нас змушують грати за правилами, дуже інколи жорсткими. І тому, якщо ми будемо говорити про те, що ми вибираємо квоти по продуктах, тобто коли ми йде веземо на експорт свою продукцію, тобто ми піднімаємо вітчизняного виробника, і коли ми претендуємо там конкурувати на ринку, там є правила, і вони дуже жорсткі, там же нас ніхто не шкодує. Тому ця імплементація залежить від кожного українця, від кожного з нас сьогодні. Навіть діти, які добре вчаться в школі, які розуміють, що їм буде покладено на плечі, це так само є творці нашої держави. Дуже важливо, щоб ми за ці 5 років почали розуміти, що немає неважливих тем і непотрібних речей. Ми розуміли, що наша національна ідентичність, культура, мова, історія – це те, чим ми маємо пишатися і з чого починається держава. Тому я вважаю, що немає зворотнього шляху. Тому я вважаю, що ми сьогодні маємо робити ту свою роботу далі дуже відповідально і дуже якісно. А чи залишається небезпека, що цей шлях євроатлантичної інтеграції, ну, можливо, якщо відбудеться там зміна політичної еліти, зміна влади, адже ми сьогодні побоїмося все ж таки реваншизму тих старих політичних сил, які можуть все ж таки прийти до влади, ми цього не виключаємо, що вони і змінять оцей курс євроінтеграційний, євроатлантичний. Чи виставлені на сьогодні всі ті запобіжники, які ви ухвалили нещодавно у парламенті? Панове, це 144 поправки, це не тільки для Європейського суду, це було прийнято для України, для внутрішньо-домашнього завдання. Пане Олександре. Ну, дивіться, ви задавали, які, в принципі, завдання виконані, які ставили ми на Євромайдані, то, в принципі, виконано дуже багато. Перш за все, 5 років тому, рівно 5 років тому, 21 листопада 2013 року, ми всі вийшли на Євромайдан, тому що Янукович і Азаров просто хотіли протилежно розвернути курс нашої країни замість європейського назад до Росії, до Радянського Союзу фактично. І це основна перемога. На жаль, дійсно вона далася нам великою ціною. Ціною і Небесної Сотні, і до сих пір ми воюємо і захищаємо свою свободу і незалежність. Але дійсно ми переобрали владу, обрали нового президента, новий склад парламенту. Це також була одна із вимог, які ми ставили на Євромайдані. Ми сьогодні закріпили на законодавчому рівні наш євроатлантичний курс, курс на євроінтеграцію. Ми отримали безвізовий режим, і ми більше того, і в Конституції сьогодні чітко закріплюємо якраз наш курс на Євросоюз, щоб будь-яка наступна влада, наступні президенти так просто не змогли вже, як це зробив тоді Янукович і Азаров, своїм там десь особистим рішенням це реалізувати. Тому зроблено дуже багато. Звичайно, що ті реформи, які зараз розпочаті минулого року, позаминулого, ми хочемо, щоб результати були вже сьогодні. Але, на жаль, так не буває. В сусідній Польщі, ми знаємо, перші результати були отримані там через 10 років, але над цим треба наполегливо працювати. І ще раз повторюю, коли ми боремося за це всі спільно і об'єднуємося навколо однієї мети, ми завжди перемагаємо. Так, як ми це зробили і 5 років тому. Зрозуміло. От, з приводу результатів, згадаємо ту ж саму декомунізацію, коли вона розпочалася, коли ми змінили новий парламент, ви прийшли до влади. Буквально цього тижня знову на порядку денному було в питаннях в розрізі декомунізації, перейменування областей. Вдалося перейменувати, ще раз нагадаю, буквально вчора, у вівторок, Кіровоградську область на Кропивницьку, а от Січеславською із Дніпропетровської на Січеславську не склалося. Чому я кажу перейменувати? Бо прийнято перше рішення, яке ви направили до Конституційного суду, він має там дати висновок відповідний, і потім буде вже відповідне рішення Верховної Ради. Так чи інакше, перший крок зроблено стосовно Кропивницької області, щоправда, от Січеславською не склалося. Пане Остапе. Да, справді, до Революції Гідності по Україні стояли тисячі пам'ятників Леніну, в
особливо центрально-східна, під південні і північні регіони України. А в нас і... місто, областей і селищ залишалися назви катів, які, абсолютно, по суті, вірно. І руйнували назви. Українське суспільство тисячоліття. І комуністична партія ще в 13-му році займала фракцію цілу в парламенті. Тому ми теж повинні розуміти, що тоді, 5 років тому, ми зробили цивілізаційний вибір в сторону власне проєвропейських, прозахідних цінностей і відійшли від тоталітарного минулого. Проте певні залишки все ще є. І Кіровоградська область, яка все ще є на карті України, Дніпропетровська область все ще є на карті України. Це теж наша місія парламенту виправити ті речі, які є записані, зокрема, в Конституції України, і ми повинні пройти конституційний процес внесення змін. З Кіровоградською областю, на щастя, процес зрушився. Ми вчора, до речі, перейменували район Кіровоградський. Це можна просто постановою Верховної Ради зробити. Область проходить процес конституційних змін. З Січеславською областю, на жаль, по-перше, не до кінця ще є, на жаль, в парламенті оце усвідомлення того, що потрібно прибрати Дніпропетровську область, те, що я казав, із карти, із Конституції. І частина депутатів не до кінця от зрозуміла Січеславська область, наскільки це гарна, мелодійна, мелозвучна, історична назва. Ну, це, наскільки я зрозуміла, частина депутатів голосів від блоку Петра Порошенка. Вони тоді вечором вийшли з сесійної зали. Це провал, друзі, підтримати всього українського парламенту. Угу. Хто винен, це вже знаєте, ми можемо собі тихенько самі з тим розбиратися. Але важливо виправити помилки. Тому що ті, хто вчора заблокували перейменування, станом на вчора не було альтернативних пропозицій належним чином внесених в парламент. А треба 55, якщо не помиляюсь, народних депутатів підписів для того, щоб конституційне подання зареєструвати. Тому, якщо депутатські фракції, які вчора не змогли, зареєструють проект постанови на перейменування, наприклад, Дніпровську область в честь міста Дніпро, ми будемо це розглядати, ми не будемо зараз ставати чи згадувати, як це наскільки було. Важливо перейменувати, а ми все-таки так, орієнтуємося на те, щоб відійти від радянського минулого і будувати українське майбутнє. Зрозуміло, пані Оксана. І це насправді не може просто з'явитися постанова. Насправді, щоб відбувалося перейменування, воно має пройти голосування в обласній раді. Наскільки мені відомо, про зміну на Січеславській є рішення обласної ради, є ряд громадських слухань і є виявлена певна позиція великої частини цієї області, яка хоче цього перейменування. Тому що, будучи тоді ще в обласній раді, я знаю, ми приймали дуже багато, і коли тут інколи в парламенті звучить, що це неважливо, бо воно може відбуватися в якийсь інший спосіб, це неправда. Насправді, мене не було вчора на голосуванні, і точно мій голос був би за, і сьогодні я підписала один із таких звернень, щоб це відбулося раніше, і це відбулося в парламенті. Я не можу говорити за всю фракцію, мене навіть не було на фракції, так, як це відбувалося точно, тут краще очевидці. Є парламентська дипломатія, в якій ми маємо брати участь, і я вважаю, що те, що ми робимо в НАТО, це є важливо. Не знаю, чи мій би голос був важливим в цьому процесі і вирішальним, чи там бракувало цього одного голосу, але я точно знаю, що немає речей, які не можна виправити. І їх точно треба виправляти швидко і вчасно. Тому я не хочу тягнути, скажімо так, все те, що там неправильно чи не було зроблено вчора там парламентом чи фракцією, але я знаю однозначно, що ми в парламенті здатні зробити ці правильні речі, які сьогодні вимагає суспільство. Я сьогодні просто в переписці з багатьма громадськими активістами, які дуже сумують з приводу того, що вчора це не відбулося. І я думаю, що є ще час і можливість змінити це так, як хоче саме громада, тому що ми маємо прислуховуватися до громади. Громада визначилася всіма форматами, щоб притягнути собі історичну таку потугу, на що я на початку і згадувала, Січі. Я вважаю, що це є дуже знаково, дуже амбітно, і це є дуже правильно. Чому? Тому що сьогодні, будучи в Дніпрі, в центрі, ви побачите, на жаль, вони перші приймали хлопців, які були поранені під час початку війни. І це дійсно сьогодні такий форпост, який встояв. І мати цю гідну назву, я вважаю, що ці люди заслужили. І ми в парламенті мусимо це зробити. Ми згадуємо постійно про українське суспільство. Воно змінилося після Революції Гідності. Воно стало більш свідомим. І от, власне, з'явилося багато громадських активістів. Щоправда, досить неспокійно їм нині бути в українському суспільстві, оскільки останній період, скільки вже нападів і злочинів скоєно проти цих активістів. Ну, за останній період, якщо я не помилюся, більше 50. І от Катя Гандзюк стала 50-ю, до речі, жертвою цих нападів. Створена тимчасова слідча комісія у парламенті. Панове, власне, що ж не так? Чому так відбувається і досі такі ганебні прикрі явища навіть після Революції Гідності у українському суспільстві? Пане Олександре.
Здається, 55 таких є фактів. Адже ми говоримо про реформи тих самої Нацполіції, правоохоронних органів, про реформу судової системи. Що тут не спрацювало? Чому неспокійно жити і українським громадянам, і, зокрема, українським активістам нас? Ну, давайте не забувати, що ми живемо в період, коли в нашій країні, по суті, йде війна. Іде війна з дуже підступним і підлим ворогом. І я якраз, якщо говорити про Катю Гандзюк, це мій товариш був з 2007 року, ми з нею товаришували ще з молодіжних рухів. І я дуже добре знаю, що вона в тому числі боролася з проросійськими силами в Херсоні. Тому один із, скажімо так, таких, можливо, версій, це в тому числі і якісь проросійські рухи і так далі. Але це вже ми будемо очікувати версії слідства. Якщо говорити про правоохоронну систему, я б, от на прикладі Катерини Гандзюк, не сказав би, що нічого не зроблено. Подивіться, Нацполіція допитала більше 300 проводопитів. Да? Знайдені конкретні виконавці цього злочину, організатор. Зараз саме головне знайти замовника. Да? Цим займається Служба безпеки, це їх відповідальність, їх профіль. Тобто багато чого вже зроблено і встановлено. І не так просто на сьогоднішній день знайти і організаторів вбивства, і виконавців, і так далі. От по багатьом іншим прикладам цього, на жаль, до сих пір ще не зроблено. Якраз по Катерині Гандзюк дуже багато зроблено роботи. І, звичайно, ми очікуємо на те, щоб на лаві підсудних сидів і виконавець поруч, і організатори, і замовник цього вбивства. І, звичайно, суспільство, всі ми очікуємо цих результатів. Для цього, в тому числі, ми створили і спеціальну комісію, да, яка, я сподіваюся, буде не заважати, а допомагати якраз в цьому напрямку і контролювати, щоб будь-який з правоохоронних органів, який цим займається, і Нацполіція, і Служба безпеки, і Генпрокуратура, вони знали, що вони, в тому числі, під парламентським наглядом, і що за цією справою, як і за всіма іншими справами нападів на наших громадських активістів, спостерігає наш український парламент. Тобто, наскільки я розумію, ТСК слідчих функцій не має, але може контролювати роботу правоохоронних органів, пане Остапе? Ну, оскільки український парламент в значній мірі відповідальний за реформи, в тому числі в правоохоронній системі, то створення тимчасової слідчої комісії по Катерині Гандзюк і по побиттю активістів якраз говорить про те, що ми повинні дати об'єктивну оцінку стану реформ в правоохоронній системі, що зроблено, де ми допустили помилок, припустились помилок, і що потрібно зробити, аби виправити ситуацію. Тому що, з одного боку, парламент приймає закони, які перетворюють міліцію в поліцію, по назві, десь по суті, по правилах, процедурах і тому подібне. З іншого боку, справа Катерини Гандзюк та громадських активістів – це вершина айсбергу. Сам айсберг під водою – це те, що український громадянин не відчуває себе захищеним, не відчуває себе в такій мірі, що якщо проти нього скоєний злочин, то держава, яка має в правовій демократичній державі монополію на насилля, що вона використає ці повноваження і належним чином розслідує всі справи повністю, і український суд покарає винних, притягне до відповідальності, і буде невідворотність покарання. У мене немає впевненості, і я думаю, у нас усіх, що ця система зараз у нас працює належним чином. Тому ТСК – це елемент парламентського контролю за сектором безпеки, за правоохоронною системою. І попри те, що в нас немає широких повноважень, глибоких, щоб вникнути і матеріали справи, і тому подібне, ми все-таки серйозно спілкуємося і в Службі безпеки України, і з Національною поліцією, намагаємося зрозуміти, на якій стадії є розслідування по нападам, але також, що їм заважає більш ефективно виконувати свої обов'язки. І, можливо, це можуть бути рекомендації по кадровим змінам, можливо, це будуть рекомендації по змінам до законодавчих процедур. З приводу ефективного виконання обов'язків, от, наприклад, тих рішень, тих подань Генерального прокурора до Верховної Ради на тих чи інших депутатів з приводу зняття депутатської недоторканності, навіть і цього тижня було відповідне подання на Березкіна, щоправда, не проголосовано. Бачимо, останній період чомусь ці подання не підтримуються Верховною Радою. Ну, так чи інакше, із тих депутатів, з яких все ж таки було проти яких відкрито кримінальні справи, ми так і не побачили жодних рішень, жодних вироків. І от, власне, щодо вироків, чи побачимо ми закінчення тих всіх справ по Небесній Сотні? Мені теж дуже би хотілося сьогодні знати, хто вбив Богдана Сульчаника, Романа Вереницю. Мені дуже це особливо болить.
На жаль, ми цього не маємо. Тому система, знаєте, коли сьогодні від цього періоду змінилось 4 прокурори, треба згадати про це. Я розумію, що період є дуже складним, знаєте, і коли мені питаються там, що не беруть свідчень всіх які, людей, які там були до цього якісь перемовини, це є дуже сумно, тому що непокараний злочин тягне за собою, напевно, і от сьогодні з'являються і замовні вбивства, які приводять до смерті громадських активістів, тому що виходили люди і мали свою позицію. Вони навіть інколи могли не заявляти її політичними гаслами, а просто виходили тоді на Майдан, і за це вони були вбиті. Тому ця річ, вона є продовженою через те, що нема цієї кари. Я сподіваюся, що всі ми з вами дочекаємося до того, що ми побачимо вироки і побачимо те, що люди будуть нести відповідальність за злочин. Бо це реально був злочин, і це вбивалися люди. Сьогодні ціна людського життя через війну кожного разу, ми таке враження, що стаємо, це відчуття проходить тільки лише тоді, коли там твої рідні гинуть. Та? Але от сьогодні вже, напевно, немає такої родини чи сім'ї, кого би не зачепила війна, Майдан. І це є дуже сумно. Тому я пам'ятаю, в 2014 році ми ставили це запитання, це вже був другий прокурор, який мав давати відповіді на ці питання. І для мене по сьогодні стає дуже багато запитань, чому ми на сьогодні не маємо цих відповідей. І дуже важливо, щоб дуже часто і в парламенті так само, за певними окремими політичними амбіціями, всі ми розуміли, що важливим є держава і те, що ми сьогодні можемо зробити для держави. Тому позиція того, що людина, ми маємо відстоювати більше того, позицію кожного, навіть якщо ми з нею не погоджуємося, тому що це є ази і засади демократії, при яких ми маємо відстоювати можливість мати право на власну думку. На жаль, з ознак цього, скільки вже понад 50 громадських активістів, які мали відчули на себе напад, це означає, що їхня активна позиція і далі є поза межею захисту правоохоронних органів. Тому ми сьогодні не створювали і не реформували органи, які би були лише каральними. Але ми створювали заради того, щоб панувала справедливість. І тому я сподіваюся, що ми дочекаємося рішень суду, за якими ті, хто реально був замовниками, як було вже сказано колегою, хто організовував, хто намагався цей злочин привести в дію, вони мають нести покарання. Те, що їх Бог покарає, це 100%. Мені здається, що багато хто, можливо, ще не усвідомлює, що ці події і сьогодні стан життя держави, він трошки інший є. І це інший вимір, і інші політичні умови. Шкода, що цього не видно. Але, на жаль, це буде, відповідь все одно прийде. І заплата за кару, за злочин все одно вона буде. Пане Олександре, що ви думаєте з приводу розслідування злочинів проти Майдану? Чому ми сьогодні і досі, у 2018 році, не маємо вироків? Це сьогодні головне питання. Якраз на річницю початку Революції Гідності. 5 років. Да, рівно 5 років. І от у мене було, до речі, протягом жовтня спілкування з Генеральною прокуратурою, в тому числі на цю тему. Вони звітували, що насправді є вироки, але, тобто, по дрібним виконавцям, по беркутівцям і так далі. Але саме головне, де, от у мене питання, хто засуджений із керівників країни, да, режиму Януковича-Азарова. Суд по Януковичу до сих пір не йде вже, да, 5 років чи 4 роки. Де Азаров, де міністри, де Захарченко, да, тодішній міністр МВС, який безпосередньо віддавав такі злочинні накази. Тобто жодного високопосадовця найвищого рівня часів злочинного режиму Януковича до сих пір не покарано. І оце саме жахливе. Тобто, на жаль, поки що відповіді на ці питання немає. Я думаю, що ми як парламент, як контролюючий орган, в тому числі як той орган, який призначав, в тому числі генпрокурора, керівників правоохоронних органів, маємо запитувати і будемо ставити такі питання, особливо сьогодні, після 5 років. Загалом історики говорять про те, що успішні революції у світі завершуються зміною нових політичних еліт. Ми досі бачимо різні корупційні схеми, досі бачимо олігархів, наприклад, газових схем. Власне, як з цим боротися і чому парламенту не вдалося подолати все ж таки корупційні схеми? Пане Остапе. Дуже влучне питання. Ми повинні розуміти, що якщо в 2014 році під час Революції Гідності ми фактично розвернулися в сторону Заходу від Росії і поступово зменшуємо залежність енергетичну, відходимо від церкви російської, здобуваємо незалежність релігійну, конфесійну. І, тобто, рухаємося в правильному напрямку в сторону євроінтеграції.
то, на жаль, залежність України від олігархів всередині нашої держави, коли є монополії на цілі сектори економіки, особливо це енергетика, тут все набагато складніше, тому що ворог знаходиться всередині нашої держави, поміж нас. Тобто, попри те, що і Росія має вплив на нас, так, всередині нашої держави це є українські олігархи, здебільшого, хоча є і з російським корінням. Це є модель економіки цілої, як працюють наші галузі, які роками трансформувалися під оцю структуру олігархії. І ті ж самі олігархи, вони мають вплив в українському парламенті, вони мають, на жаль, вплив на Банкову, на уряд нашої країни. Вони мають вплив на телеканали і формують суспільну думку. Так, це питання ще незалежних телеканалів. Яким чином викорінити цю річ? Це, власне, і є євроінтеграція, коли ми приймаємо європейські цивілізовані правила, в тому числі ведення бізнесу. І те, що парламент, наприклад, по ринку газу прийняв у 2015 році повністю новий системний закон, чи про ринок електричної енергії, чи про незалежного енергетичного регулятора, чи про прозорість видобувних галузей, чи запровадження системи ProZorro в державній закупівлі, чи про державне фінансування і прозорість діяльності політичних партій. Усе це маленькі кроки, чи електронне декларування, так, високопосадовців, нас з вами, суддів, прокурорів і тому подібне. Це все маленькі частинки того, яким чином Україна повинна боротися з внутрішнім ворогом, з корупцією і з монополією з боку олігархів. Але цей шлях, він дуже тривалий, тому що з одного боку ми приймаємо закон, з іншого боку потрібно забезпечити його виконання. Тому я вважаю, що загалом, і навіть це Європейський Союз визнає, ми рухаємося в правильному напрямку, але, на жаль, ще недостатнім темпом. От, власне, щодо схем ввезення в Україну авто з іноземними номерами, Верховна Рада минулого тижня пленарно ухвалила відповідне рішення щодо пільгового розмитнення євроблях, так званих. А уже цього тижня мітингувальники зібралися під стінами і парламенту, і, власне, і в інших територіях на України. І вимагали від парламенту ухвалити відповідні постанови, аби скасувати ваше попереднє рішення. Сьогодні у парламенту, якщо не помиляюся, було розглянуто 3 постанови, щоправда, жодного рішення не було. Ну, є можливість послухати пропозицію Юрія Дерев'янка. Прошу. Автомобілі, яким 5, 7, 10, 12 і більше років, податкове навантаження на такі автомобілі сягає 70, 100, 150 і 200, і 300 відсотків. Шановні колеги, коли ми говорили з вами про те, що ми маємо поставити певні обмеження, щоб не були старі автомобілі, то я пропоную, щоб ми не тільки врахували те, що з кнопкодавством цей законопроект ухвалювався, тому його зараз важливо скасувати, щоб ми повернулися до другого читання і в другому читанні прибрали норму стосовно коефіцієнта віку від до 15 років, а після 15 років могли його запровадити, щоб не було старих автомобілів на дорогах. А це буде означати, що всі українці будуть в рівних умовах стосовно навантаження на придбання автомобілів, і не буде мати значення податкового навантаження, і не буде мати значення, чи автомобіль коштує 100 тисяч доларів, чи 50, чи 2, чи 3, чи 5. І це навантаження прийнятне може бути відсотків 40, для того, щоб більшість українців змогли скористуватися цим законом і розмитнити автомобіль. Ну, власне, хочу почути, панове, ваші думки, що ж робити далі із цим. Тобто закон залишається чинним, ухвалений тиждень назад, постанови відповідні сьогодні провалені. Який вихід? Насправді, прийняті закони – це початок того, що треба це питання врегулювати. Я думаю, наступні кроки мали би бути більш такими ґрунтовними і зрозумілими. Напевно, багатьом не подобається, що ці кошти, які мали бути скеровані, вони були скеровані в пенсійний фонд, хоча б мали йти, наприклад, на покращення дорожньої інфраструктури, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо. Автомобілі, які рухаються тими шляхами, вони мають платити відповідний податок за те, що ці дороги зношуються. Якщо сьогодні говорити про початок врегулювання цього питання, воно є. Напевно, воно задовільняє там відсотків 40-50 людей, які мають цю проблему, яку їй треба врегулювати. Так, напевно, не 100%, і він не є. Більше того, я не певна, що в парламенті ми можемо прийняти закон, який задовільнить 100% всіх тих, хто сьогодні протестує, так, і має певне своє бачення. Є логіка, власне, пропозиція. Офіційно розмитне однозначно, що є логіка в тих людей, які колись там везли, наприклад, сьогодні є там, наприклад, неможливість впорядкувати документи, тому що насправді там власник, який, в якого купувався авто, там, чи в Литові, чи наприклад, зі сторони Польщі, він міг мати на собі по 300 автобусів, по 300 таких авт, і сьогодні вже його знайти важко, тому що він вже відмовився від того, що він колись їх мав. Тому є норми, які, напевно,
напевно, треба буде врегулювати, але те, що це питання треба почати розв'язувати, це однозначно. Ви знаєте, ані в Європейському Союзі, ані в світі немає ідеальних законів, які всіх влаштовують. Я не знаю, чи ми би хотіли, дивлячись, як добре живуть німці чи французи, жити за всіма їхніми законами. Який сильний, наприклад, закон про мову є у Франції, та, який навіть не ратифікував хартію інших мов, чи в Німеччині, коли треба платити великі податки. Тобто це є моменти, коли ми маємо зрозуміти, що, ну, чи, наприклад, який згадував вже закон колега про декларування, так? Не всіх влаштовують ці закони, просто є правила, до яких ми маємо розуміти, що рано чи пізно ми до них прийдемо. І якщо ми хочемо жити в сильній країні, в цій країні треба жити легально, треба платити податки, треба жити відповідально, не порушуючи законів. Я погоджуся з тим, що треба чути людей, для яких ми приймаємо ці закони, але ми маємо десь бути збалансована певна золота середина з цього всього, що ми можемо приймати. Пане Олександре, а що ви думаєте з цього правила, яке, наприклад, не влаштувало мітингувальників, і вони можуть продовжувати акції протесту? Що робити з цим? Ну, те, що ситуацію треба вирішувати, це однозначно. Ця ситуація, щоб ми розуміли, склалася десь 2014-15 років, тобто масово були завезені автомобілі. Більше того, багато хто з цих євробляхерів сьогодні має бізнес на цьому, нелегально завозяться. А ті люди, які, на жаль, скажімо так, ведуться на ці схеми, то це треба розуміти, що ці громадяни на власний ризик незаконно завезли автомобілі на територію України і не сплачували податки. Однозначно, що ситуацію треба вирішувати. Більше того, парламент пішов на зустріч цим людям. Ми ухвалили закони, вони вимагали саме цей закон у першому читанні. Звичайно, безкоштовно нічого не буває. Вони сьогодні незадоволені, тому що вони взагалі хочуть безкоштовно, щоб це було. Да? Але тоді або платимо податки всі, або не платить ніхто. Да? Тут одне з двох. Тому закон прийнятий. Більше того, на протязі 90 днів є спеціальна норма, що стосується здешевлення на 50% норм оподаткування. Але хочу зазначити, що ухвалення таких законодавчих актів треба узгоджувати з наповненням державного бюджету. В першу чергу, у нас дійсно критична ситуація з пенсійним фондом, і нам треба виплачувати пенсії українським громадянам. Ми знаємо, що влітку вже були певні затримки. Сьогодні є ризикована ситуація по грудню місяцю. Якщо ми не ухвалимо державний бюджет, у нас є дуже серйозні ризики того, що у нас можуть бути великі проблеми вже в грудні цього року з виплатою пенсії, зарплат державним службовцям і так далі. У нас питання субсидії стоїть. Тому однозначно Верховна Рада і ми як державотворці повинні думати про наповнення державного бюджету і про те, що завтра так само треба фінансувати соціально незахищені верстви населення, виплачувати субсидії і так далі. Тому я, власне, підтримував цей законопроект. Позицію зрозуміло. Да. Є, звичайно, певна критика у цих людей, але ще раз хочу зазначити, що закон реально зменшує, скажімо так, розмитнення цих автомобілів. Ну, звичайно, не безкоштовно, як вони хочуть. Тобто, насамперед, потрібно тут, всередині суспільства, вирішувати питання, як взагалі здешевити самі авто, які продаються в Україні. Вони просто не виробляються в Україні, тому здешевленням ми не можемо займатися, тому що це диктує ринок. Але однозначно має бути правильна золота середина. Я вам скажу більше, 2 роки тому був прийнятий закон, де авторами було понад 90 депутатів, про питання, коли в 4 рази зменшилось розмитнення авт. І воно вже стало можливим. Більше того, коли ми цю норму провели, автором був, власне, Роберт Горват, і ми всі співавтори, була моя поправка, і почала його дія, почалася з 1 серпня. По-перше, ми побачили, що навіть в тих територіях прикордонних збільшилось надходження, це приблизно станом на сьогодні десь біля 4 мільярди 700 мільйонів надходження в бюджет. Тому ми, якщо будемо говорити про те, яким чином ми можемо балансувати, тобто цей закон показав, що є така можливість. Сьогодні, тому ця вимога, яка є, тобто вона дала можливість, ага, раз ми тут показали таку можливість, що ми можемо якби зменшувати якісь речі, тут воно відразу породжує, що а може взагалі безкоштовно. Тому момент не може так бути, тому що є, правильно тут згадувалось, є, наприклад, всіх є батьки, які пенсійного віку, які
яким треба пенсію виплачувати. Є соціальна сфера, наприклад, де так само заробітні плати є достатньо не такі високі. Але всі ми в цих категоріях. Тобто у нас нема просто людей, які їздять на авто. Вони мають так само свої сім'ї, і ми сьогодні маємо шукати баланс. Тому якщо цей законопроект, який вже прийнятий в парламенті, він задовільняє, кажу, лише 50%, наприклад, протестувальники, це все одно є вже важливо, що це почалася дискусія. Тому що ми маємо якимось чином вирішувати це питання. Треба знати, скільки є трагічних випадків, коли потім ти не можеш знайти реально, хто винен. Тому що власність просто залишається автомобіль і все. Ну, тобто це треба просто, напевно, пережити або відчути, коли в твоїй родині гине хтось, то, напевно, тоді ти починаєш трошки по-іншому логічніше і тверезіше думати. Чи тобі варто за 1000 там, умовних одиниць погодитись на якусь схему, чи ти 2000 заплатиш державі і будеш собі спокійно їхати. Тому давайте ми просто тут розкладемо речі, логіку, звичайно. Яка ваша логіка, пане Остапе? Що ви думаєте? Моя логіка, я підтримував зміни до закону, які ми вже прийняли, власне, по формулі, яка прив'язана до віку і до об'єму автомобіля. Тому що ми розуміємо, що декілька сотень тисяч громадян України вирішили обійти закон і привезти собі дешеві авто. Але декілька десятків мільйонів українців кажуть, друзі, ну добре, більшість з вас насправді може заплатити в казну, але вирішили зекономити. Дехто з вас придбав реально дуже старі автомобілі, але не ціль держава Україна, щоб всі їздили на старих автомобілях, так? Насправді ціль нашої, я вважаю, економічної політики має бути зростання доходів населення і відновлення кредитування в економіці, щоб українці купляли більше нових економних і екологічно дружніх до довкілля і електро, в тому числі мобілів, що ми теж робимо. Тому парламент прийняв збалансоване рішення. І те, що невеличкій кількості населення це не подобається, ну, ми не можемо прийняти рішення на користь невеличкої меншості в ущерб великої більшості, яке хоче дихати в тому числі чистим повітрям. Тому що старі автомобілі, вони дуже сильно шкодять довкіллю, вони в надзвичайно поганому технічному стані, їх належним чином ніхто не утримує, не возить на фірмові СТО і тому подібне. Якщо тому утилізація ми... за кордоном коштує просто неймовірні суми, це питання відповідального громадянина, тому що за саме авто коштує. Питання відповідального громадянина, тому що ці власники старих цих автомобілів, вони заплатили європейцям гроші за купівлю цього автомобіля, вони заплатили хабарі чи плату посередникам, які їх шахрайським способом ввезли, але державі заплатити податок на оборону, на пенсії і тому подібне, вони вважають, що це злочинно, що це злочинні податки, що держава тут погана, а вони такі хороші і європейці такі хороші, бо в них такі авто дешеві, хоч і старі дуже сильно. Тому є критика, в тому числі в моєму рідному місті Броди, було віче, євробляхарі приходили там і намагалися почути мою позицію. Мій помічник її озвучив, що друзі, ми повинні збалансовано приймати рішення. Так, більшість в суспільстві сказала, що акцизи завеликі, зависокі, і ми загалом їх знизили. Але тепер, бо давайте спільно працювати на те, щоб завдяки зростанню економіки українці могли їздити на нових автомобілях або більш свіжих. І, власне, останні роки імпорт автомобілів нових в Україну зростає. Тобто, загалом, попит є на автомобілі, і він зростає. Єдине, що нам потрібно загалом, щоб було такі умови, щоб українці могли, в тому числі, і в кредит по доступних кредитних ставках купувати. Але це вже ринок. Це вже, відповідно, економічне здоров'я нашої держави. Я думаю, що тут якраз кожен з нас за те, щоб кожен українець зміг собі дозволити купити нормальний автомобіль. Але для цього, в першу чергу, треба розвивати власну економіку, треба платити податки, сплачувати. І, звичайно, стратегічним завданням нашим є вступ в Євросоюз. Тоді у нас будуть всі рівні умови, і той самий ринок, і тих же автомобілів, і ті ж самі ціни, як в Європі, так і в Україні. Ну, а задля цього потрібно прописати і виконати відповідні правила. І насамперед, виконуючи ці правила, ми будемо боротися з цими корупційними схемами, які є в нашій державі. Ще є одна категорія людей – це вимушені переселенці. І сьогодні у порядку денному також стояло законопроект на їх підтримку, а саме спрощена реєстрація шлюбу для цієї категорії населення. Давайте послухаємо, що з цього приводу говорили автори законопроектів. Отже, Ганна Гопко і Ірина Гращенко. За
що ми боремося? За повернення територій чи за повернення людей, за уми людей? Очевидно, що ми маємо боротися і за території, і за людей, які там залишаються. І робити ставку в першу чергу на молодь. І дуже правильно, що парламент нинішнього скликання спростив можливість навчання в українських вузах для абітурієнтів з окупованих територій, спростив можливість отримати свідоцтво про народження дитини. І так само сьогодні ми обговорюємо можливість спрощення отримати свідоцтво про шлюб. Пара з окупованої території має двічі прибути на підконтрольну територію, причому вдруге у визначений день реєстрації. Це зумовлює потребу для молодих подвійного перетину КПВВ, подвійного контакту з окупаційними військовослужбовцями. Ураховуючи негативне ставлення окупаційної влади до легалізації громадянами України, що проживають на окупованих територіях власного цивільного стану, це істотно ускладнює таку реєстрацію. Становить для молодих додаткові ризики. Ще раз нагадаю про суть законопроекту, оскільки ми трохи прослухали, у нас дискусія тут поза в ефірі продовжується з приводу вживаних авто. Так чи інакше, законопроект, що стосувався спрощення шлюбу для переселенців, сьогодні було провалено у Верховній Раді, панове. Чому недосконалий механізм прописаний, чи все ж таки відсутність голосів – вічна проблема цього скликання? Вічна проблема середи. Я як співавтор, я думаю, тут і колега, так само є співавтори. Він дуже важливий був і потрібний закон, тому що він фактично об'єднавчий всього залу, всієї країни, і він був дійсно потрібний. Тому що ми на хвилинку маємо задумуватися і тими українцями, які сьогодні, на жаль, живуть не під на власне окупованій території. Коли одна фракція говорить, що вона буде голосувати і розказує, як вона печеться за східних громадян, які проживають на східній території, окупованих територіях, на жаль, хоче змінювати і говорити юридично, що це не окупована територія. Це виявляється просто територія непідконтрольна. Ну, вибачте мені, це є окупована територія, ми знаємо, якими військами, регулярної армії Росії. А коли ті зміни, коли такі зміни хочеться внести, це означає, хочеться когось обдурити юридично. І це негарно виглядало з цього боку, коли люди просто проігнорували. Насправді, закон, який ініціатива, яка йшла від, власне, тих людей, які сьогодні потерпають, які розуміють цю проблему, це був такий закон, саме враховуючи ситуацію, обставини, які сьогодні є в Україні. І я вважаю, що треба дуже добре тим людям, які сьогодні чекали на цей законопроект, подивитися, хто ж не голосував, хто мав іншу думку і хто хотів його сьогодні спеціально саботувати. Тому що я вважаю, що цей закон був дуже прогресивний з точки зору того, що ми, коли говоримо про розвиток держави, про її будівництво, маємо говорити про сім'ю. І лише від успіху родини ми прийдемо до успіху країни цілої. Вам важливо, щоб народжувалися у шлюбі громадяни українські, тому що ми розуміємо, що для них і пишуться ці закони, які дадуть свій результат там через років 20. Тобто нам треба поставитися і показати, що європейські стандарти життя, коли в центрі стоїть людина, наскільки сьогодні це важливо, навіть на ті обставини, що війна, окупований Крим сьогодні анексований, тобто оці всі речі, вони є дуже гарно в цьому законі прописані, для того, щоб потім можна було і відстоювати свої права в міжнародних судах. Тому людина не за 30 днів, а за один день могла би зареєструвати собі цей шлюб, і ми б могли говорити, що в нас не є відтік людського капіталу, а про те, що саме тут в країні ми створюємо умови для формування родин, сім'ї, філософії взагалі, яким чином має формуватися держава. Пане Олександр. Я думаю, що дійсно закон достатньо правильний, я його підтримував. І це закон на зустріч тим людям, які сьогодні опинилися в таких складній ситуації через військові дії, через вимушений переїзд, можливо. Але це, я думаю, не тому, що не було політичної волі, а не було фізичної присутності достатньої кількості народних депутатів. На жаль, у нас середа достатньо нерезультативний день, ви знаєте. І просто його треба було, звичайно, наполягати, щоб голосувати або завтра, або все-таки вівторок, або четвер, коли приймаються рішення. На жаль, в середу майже ніяких рішень парламент не приймає, але це зовсім окрема тема розмови. Я погоджую, що сім'я – це українська родина, це основа нашої держави. І, звичайно, я думаю, що до цього законопроекту треба повернутися. Стосовно прийняття рішень, навіть у пленарний вівторок, коли у порядку денному стояв питання аграрного дня, їх було перенесено. А на вимогу представників профільного комітету через відсутність голосів. Ну, от така проблема залишається. Пане Остап. Ну, знаючи автора законопроекту Ганну Гопко, я точно знаю, що вона не складе руки і вона доб'ється того, що ці рішення будуть прийняті. І ми виправимо цю прикру помилку сьогоднішню. Тому що я вважаю, що держава повинна дбати про людину, про громадянина українського, про безпеку. І якщо для абсолютної більшості нас от шлюб
сім'я – це, ну, ми одружуємося один раз в житті, в більшості, так, принаймні, так хочемо. Хочемо це так зробити. І цей процес для молодих українських сімей, які з життєвих обставин, з різних причин опинилися на окупованій території, ми повинні цей процес зробити максимально дружнім, безпечним, швидким і якісним. Адміністративні послуги України повинні бути на супервисокому рівні. І загальні умови для громадян на безпечній території, контрольованій нашій території, вони не такі, можливо, дружні і правильні, як для наших громадян на окупованих територіях. Тому це правильні зміни, їх треба було підтримувати. Тому давайте ми все-таки мобілізуємося. Я впевнений, що Ганна Гопко веде цю справу до кінця. Ну і сьогодні потрібно показувати тим українцям, які на непідконтрольній, підконтрольній території, де тривають бойові дії, що Україна з ними, Україна робить всі умови, аби могли далі в єдиній країні жити разом. Однозначно, коли ми ще кажемо, що у нас є проблема демографічна, дуже суттєва, да, і дуже важлива. Коли ми говоримо, що ті, хто заробляють, а ті, хто потребують пенсії, це така груша, яка, на жаль, не зростає настільки вже непропорційно, що ми сьогодні розуміємо, що без народження українців, де в сім'ї має бути там приблизно троє дітей, як мінімум, щоб ми могли ставати як нація, може і більше, то нічого не буде. Ми економіки не збудуємо в країні, поки не буде власне таке звернення на таке увагу. А тут я рахую дуже важливо, тому що саме інститут сім'ї, саме так формується суспільство, саме так ми зможемо дочекатися цього розвитку. Тому ми приводимо до відповіді, що немає неважливих законів і немає чогось того, що треба першим робити чи другим. Це паралельні процеси, які мають бути виконані. Так само, як і стосується, тут згадаю закон про можливість голосування. Ми є співавторами, так само люди, які є переселенці, вони мають можливість голосувати, брати участь в місцевих виборах. Вони вже фактично зараз є в тих громадах територіальних, до яких вони приїхали зі сходу на захід України чи центр країни. Вони можуть голосувати як за президента, так і за представників до Верховної Ради кандидатів, так? Власне, вони не можуть голосувати в місцевих виборах, брати участь. Я вважаю, що вони мають мати таку можливість. Ще Блаженніший Любомир Гузар говорив про це, що ці люди вимушено опинились в такій ситуації. Вони очікують, що країна поверне, що будуть повернуті ці території, що вони зможуть повернутися до себе додому. Але сьогодні ці люди, вони є незахищені. Ми 70 років переживаємо роковини операції «Вісла». Ми сьогодні маємо знову поступати на ті самі граблі, тому що до тих людей не привернута відповідна увага. Тому цей парламент ми точно маємо не забувати. Я погоджуюся, що Ганна Гопко, я сподіваюся, відвідуючи дуже часто Схід, дуже реально відчуває ці всі речі, спілкуючись відповідно з громадськими активістами, що ми зможемо допомогти це все зробити в парламенті. Панове, вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що це була програма про парламент. Не перемикайтеся, залишайтеся і далі у нашому ефірі.